На Буковині судитимуть псевдомінера, який заохочував інших до розсилки сватингових повідомлень про замінування. 17-річний житель області надіслав на електронну пошту освітнього закладу Києва листа про те, що школа замінована. Туди негайно прибули поліцейські вибухотехнічної та кінологічної служб, однак жодних вибухових пристроїв чи вибухонебезпечних речовин не виявили. Жартівник був активним користувачем анонімних сватингових спільнот, учасники яких закликали один одного до фейкових замінувань закладів освіти та державних установ. В одному із таких месенджерів він вихвалявся про рандомне замінування школи. Правоохоронці провели обшуки та припинили діяльність підконтрольних зловмиснику сватингових спільнот. За скоєне молодику загрожує до 8 років позбавлення волі.